хочуть запровадити 40-годинний робочий тиждень для педагогічного працівника. Хочуть скасувати ряд, практично всі надбавки і доплати, які мають педагогічні працівники. Дуже обурює освітян те, що вони хочуть скасувати взагалі надбавки за стаж роботи педагогічної. Також доплати за завідування кабінетами, за класне керівництво, за перевірку зошитів і багато інших доплат, які мають на сьогодні освітяни. Хочуть внести зміни і вже починаючи з 2020 року припинити виділення з державного бюджету освітньої субвенції на фінансування шкіл першого-другого ступеня, де загальна кількість дітей менше 30. Також пропонують не оплачувати з освітньої субвенції заробітну плату вчителям в 10-12 класах, де кількість учнів буде менша, як 15 учнів.